Ми не можемо сказати, порахувати певну кількість точно, тому що є, наприклад, управління статистики там, чи управління юстиції, яке може сказати, скільки є по факту громадських організацій, але більшість з них може бути в обкатки мертві, які неактивно діють. Але якщо говорити загалом про громадський сектор, він є досить різноманітний. Звичайно, є національні організації, є обласні організації, є ті організації, які працюють в громадах. На жаль, так історично склалося, що в громадах України громадських організацій не зовсім багато. Звичайно, є деякі, є молодіжні, є націоналістичні спрямування, але загалом громадський сектор в громадах не був так досить активно розвинений. То навіть ми, їздячи по громадам, намагалися трішки активізувати, зробити так, щоб були громадські організації в громадах, тому що ми розуміли, що це поштовх для розвитку громади, що це в тому числі і кадрова допомога для органів місцевого самоврядування. Але, на жаль, не було такого великої кількості громадських організацій, якщо брати там в розрізі останніх там 5 років. Зараз, звичайно, ця тенденція покращилась і кількість громадських організацій збільшується. Все залежить від громад. Але якщо дивитись в розрізі певного часу, то можна сказати, що раніше громадські організації більше займалися контролем владою або закривали ті прогалини, на які влада не мала часу, не мала коштів. Після початку повномасштабного вторгнення ми розуміємо, що всі громадські організації почали працювати на перемогу. Тут відбулася така, знаєте, певна трансформація. Має бути мотивація як громадської організації співпрацювати з місцевою владою, так і влади мотивація співпрацювати з громадською організацією. Не завжди влада розглядала громадський сектор як партнерів. Тобто, розумієте, дуже часто влада сприймає в чорно-біло громадський сектор. Ви або з нами, ви або наші, ви або проти нас. На громадський сектор так не може. Він може сказати, дивіться, ось це ви зробили класно, молодці. Ось це ви зробили не зовсім. І тоді влада трошки не може зрозуміти, ви за нас там чи не за нас. Тому відбувалося по-різному. Але, звичайно, там, де ця співпраця відбувалась, громада від цього тільки вигравала. У нас є класний приклад, де Urban-T спільно з місцевою владою реалізували проєкт по циганці. Починалося з того, що група архітекторів молодих, вони це візуалізували, і місцева влада дослухалась, і ось такий продукт. Я вважаю, що це приклад класної співпраці. Для прикладу, з Великоберезовицькою громадою ми реалізували проєкт, який був направлений на створення центру підтримки підприємництва. Підприємців, точніше, створення інвестиційного плану. Нещодавно ми реалізовували такий проєкт, який передбачав створення такого комунікаційного майданчику для молоді, яка є ВПО, для молоді з місцевих громад. Ми проводили ряд заходів. Якщо говорити ще по Тернопільській області, ну, для прикладу, Вишнівець, є організація громадська «Цвіт», вони створили цілий простір завдяки співпраці з місцевою владою, донорською організацією. Мені подобається, наприклад, дуже цікавий кейс ланівців. У них є величезний центр Іловицьких, це такий гуманітарний простір для розвитку там, молодіжного, молодіжної ради, різних таких заходів. І плюс вони зараз зробили в колишньому приміщенні райдержадміністрації такий бізнес-центр, такий коворкінг, це за підтримки громадської організації «Інсорс» і донорів. Тобто ми бачимо конкретно, коли є громадські організації спільно з місцевою владою, вони можуть робити не лише, як це називається, м'які проекти, це там навчання, послуги, консультації, там якісь заходи, фестивалі, а й тверді, тобто там обладнання чогось, ремонт, закупівля якоїсь техніки. Тобто таких прикладів насправді є чимало, і вони постійно збільшуються. Збільшуються вони ще й тому що керівництво громад бачить, що в інших громад це виходить. Як було раніше? Поїхали в Польщу і побачили там щось добре, але завжди є, вибачте, відмазка, що це в Польщі, інше законодавство, інші ресурси, в нас таки не піде. Але коли в тебе через громаду або сусідні громади щось вони роблять і це виходить, то дуже питання в тому, що та громада, значить, має більше мотивації, вона більше хоче, якщо в тебе щось не виходить, значить, ти, напевно, недостатньо цим займаєшся. Є деякі громади, де навіть вихідці з громадського сектору, де вони розуміють голови громад, наскільки важливо співпрацювати з громадським сектором. Переважна більшість проєктів, які реалізовують громадські організації, навіть не передбачають участі органів місцевого самоврядування. Тобто хтось щось хоче зробити, місцеве самоврядування може навіть і не знати. Але якщо ми говоримо про щось більше,
про щось масштабніше, залучення більшої кількості мешканців, чи якихось певних локацій, чи масових заходів, чи якогось капітального там будівництва, то, звичайно, роль органів місцевого самоврядування може бути різною. Починаючи від того, що донор, це той, хто фінансує ці проекти, може сказати, нам потрібен лист підтримки від органу місцевого самоврядування, щоб ми розуміли, що дійсно цей проект є важливим для громади. І закінчуючи дочастковим співфінансуванням, коли орган місцевого самоврядування дофінансовує. Але ж ми розуміємо, що, наприклад, якщо реконструкція там, чи створення молодіжного простору вартує мільйон, так, і громадська організація може залучити там 700 тисяч чи 500 тисяч гривень в донора, і лише 500 тисяч буде вкладати орган місцевого самоврядування, то орган місцевого самоврядування розуміє, що він залучає інвестиції, ці 500 чи 700 тисяч, і таким чином зменшує власне бюджетне навантаження на будівництво, там, на спорудження цього молодіжного простору. Тобто ті керівники громад, які прагнуть залучати зовнішні ресурси, вони розуміють, що саме громадський сектор може бути тим провідником, який допомагає це залучати. Тому що якщо дивитися по конкурсам, які оголошуються для муніципалітетів, то більшість з них донори не хочуть, щоб подавачами були органи місцевого самоврядування. Через ряд причин. Ну, перша причина – не хочуть працювати з казначействами. Вони розуміють, що коли гроші зайдуть в громаду, не факт, що вони будуть потрачені на ті статті витрат, які передбачені бюджетом. Не факт, що казначейство їх пропустить. Тому хочуть працювати через громадську організацію. З іншого боку, громадські організації, вони більш гнучкіші. Вони більше працюють з населенням, вони знають потреби, вони можуть знайти цікаві виходи тих чи інших проблем. І вони не зв'язані таким чітким щільним законодавством, як це зв'язані органи місцевого самоврядування. Тому що ми розуміємо, органи місцевого самоврядування працює за принципом, що можна робити лише те, що дозволено. А громадський сектор працює з тим принципом, що можна робити те, що не заборонено. Тому є різні шляхи, мотивації, творчість. Тобто громадський сектор має більше можливостей для зробити те, що він хоче, на відміну від органів місцевого самоврядування. Ну, тут же, звичайно, питання до органів місцевого самоврядування. Як хочете ви? Як хочете, щоб у вас було? Чи щоб ви самі все робили для громади і казали, що у нас не вистачає ресурсів, у нас не вистачає кадрів, ми не вміємо писати проекти. Чи ви хочете підтримати ряд громадських організацій, які частково і за вас будуть робити вашу роботу? Ну, тому що ж ідея основна органу місцевого самоврядування – це надання якісних послуг громаді, вирішення проблем, які є в громаді, а громадські організації тим самим і займаються. Ну, сам громадський сектор змінився. Почнемо з того, що є багато релокованих громадських організацій. Тобто ті організації, які працювали на тимчасово окупованих територіях чи прифронтових територіях, вони переїхали на відносно безпечні території і вже адаптувалися. В тому числі наша організація допомагала в рамках проєкту NGO Relocation адаптовуватись таким громадським організаціям. Водночас можна помітити різке зростання кількості громадських організацій з одного боку, і водночас вони дуже швидко розвиваються. Ми працюємо 2016 року в даній галузі ми бачимо, що от створюється ініціативна група. Вони там працюють півроку, рік, хтось переростає в громадську організацію, хтось далі так залишається працювати. Потім ця громадська організація новостворена, десь намагається шукати донорські, якісь донорську підтримку. Десь вони пишуть проект, десь не пишуть, десь виграють, десь ні. Це було раніше. Зараз наступним чином. Телефонують, нам треба ваша допомога в створенні громадської організації. Надсилаємо пакет документів. Через декілька днів вони присилають заповнені, ми перевіряємо, якщо в срок допомагаємо їм в юстиції це зареєструвати. Зареєструвалось. Через тиждень вже кидають нам якесь посилання на конкурс, допоможіть заповнити заявку. Ми їм допомагаємо, там через 2 місяці вони вже щось виграють, вже реалізовують, вже щось роблять. Тобто кількість громадських організацій і благодійних фондів значно зросла, і якість їхньої роботи теж. Вони стали більш драйвовими і вони дуже швидко розвиваються. Окрім того, що мені подобається, вони мають розуміння, що так, вони не шарять в даній галузі, тобто це були люди, які займалися там бізнесом, якісь там соціальній сфері, там чимось іншим. Вони хочуть цим займатися, їм це цікаво, і вони намагаються вкладати в себе. Ми проводимо заходи, вони приїжджають максимально на всі заходи, щоб дізнатися, як вести бухгалтерію громадської організації, як писати проєктні заявки, як залучати кошти, як ефективно комунікувати. І всі-всі-всі інші аспекти вони намагаються себе якомога більше прокачати. Якщо ми раніше бачили там рік тому таких, знаєте, молоді громадські організації з великими очима, ми нічого не знаємо, що там рухатись далі, то вже зараз, через рік, ці організації вчать інших молодих організацій, як, що потрібно робити, щоб розвиватись в такому плані. Ну і, звичайно, це і драйвить самі громади, тому що зараз мова не йде там про Тернопіль, там Львів, Франківськ чи Хмельницький. Мова йде там, не знаю, Бучач, там Велика Березовиця, умовно там, якісь інші такі невеличкі громади, Трибухівці, для прикладу, де також є громадські організації, які намагаються драйвити, розвивати ті громади, в яких вони проживають.
Дуже великі, якщо чесно. Ну, дивіться, просто якщо раніше, от є, наприклад, місто обласного значення, чи просто місто, чи обласний центр, вони почували себе добре, в них все добре, ще до децентралізації в них були прямі міжбюджетні відносини, коштів в них вистачало. А якісь невеличкі села, селища, тобто такі на периферії, живуть за залишковим принципом, то зараз все абсолютно змінилось. Може бути невеличка громада, має громадську організацію, яка пише якісні проекти. І донор, коли їх розглядає, їм байдуже. Це Тернопіль, Требухівці, там, не знаю, там, Зборів чи щось інше. Вони дивляться на проєктну заявку. І зараз дуже часто перемагають проєктні заявки з невеличких населених пунктів. Тому що вони більш вмотивовані. Вони доводять, що так, можливо, кошти там 50-60 тисяч гривень, чи 100 – це є невеликі, а для нашої громади це є великі кошти. Для міста там, вони вже хочуть боротися за 100 тисяч, за мільйони. Так? А для невеликих громад будь-які кошти додаткові є дуже важливими, тому видна їхня мотивація. Тому вони на сьогоднішній день хочуть вчитися і вчаться писати якісні проекти, і вони все частіше виграють. Якщо подивитися серед переможців різноманітних проєктів, то вже це не є міста, для прикладу, це вже є села, селища. Тому що донор також бачить, що якщо є ініціатива знизу, якщо ми зараз підтримуємо, то не лише буде вирішена проблема в рамках проєкту. Ми допоможемо сформуватися цій проєктній команді. Ми допоможемо підтримати і зробити цю команду впевненішою. І ця команда буде завтра писати ще проєкт і буде розвивати власну громаду. Тому, як на мене, зараз дуже велика перспектива саме в невеличких громадах, віддалених громадах. Тому, якщо є можливість підтримати громадських активістів, робіть це. Якщо є можливість створити громадські організації, обов'язково створюйте. Тому що зараз це є золотий час, коли донори вкладають ресурси в розвиток громадського, громадянського середовища України. Ну, є, звичайно, проєкти, які ми реалізуємо, є проєкти, які ми готуємо лише, є ті проєкти, на які ми чекаємо від донорів, ок чи не ок, прийшли чи не прийшли. Якщо з діючого проєкту говорити, такий найбільший проєкт – це Західноукраїнський хаб громадської активності, який ми впроваджували і до повномасштабного вторгнення. Головна мета даного проєкту є підтримка громадських активістів, які проживають, працюють у 8 областях Заходу України. Тобто ми допомагаємо їм консультаційно, ми допомагаємо з реєстрацією громадської організації, ми допомагаємо проведенням форумів, тренінгів. Ми також, в нас були 3 організації, які ми допомагали менторством. Ну, громадський сектор не те, що доєднується, він її активно пришвидшує. Згадайте початок повномасштабного вторгнення, хто почав організовувати гуманітарні штаби, проводити збори, робити всі інші моменти. Ті люди, які мали досвід менеджерської роботи в громадському секторі, ті, які знали, як організувати проєкт. Просто вони вже почали займатися не реалізацією проєкту, вони займалися організацією гуманітарних штабів, збором на дрони, збором на автомобілі, пригоном їх і все інше. Почали плести сітки і робити інші моменти. На сьогоднішній день громадські організації переформатувалися. Частина з них не займається тим, чим вони займалися до початку повномасштабного вторгнення, але вони знайшли свою нішу. І, звичайно, більшість, якщо не всі ці проекти, направлені на пришвидшення перемоги України. Тобто громадські організації дивляться, які є болі в громадах, як їх можна вирішити, які є потреби в Збройних силах, в силах оборони України, і як їх можна підтримати. Ми розуміємо, що війна колись завершиться, і потрібно буде Україну відбудовувати. І тут вже питання, хто це буде робити і чи цей хтось має довіру. Звичайно, це буде робити влада, але ті донорські організації, ті партнери, які будуть допомагати, вони хочуть, щоб це робилося у партнерстві з громадськими організаціями, з громадським сектором. Тут йде в контексті як і контролю, так і в реалізації спільних проєктів. Тому вже на сьогоднішній день громадський сектор відіграє важливу роль у пришвидшенні перемоги України, і нам потрібно робити, щоб було більше громадсько свідомих людей, які вміють власні ідеї перетворювати на проекти, що вже сьогодні вони роблять, власне, реалізовують якісні проекти, але коли настане перемога України, коли війна завершиться, вони могли активно включитися в етап відбудови. Тому що ми розуміємо, що часу буде дуже мало, та його і на сьогодні є мало, роботи є багато. Тому якщо органи місцевого самоврядування і влада не завжди може робити щось якісно, ефективно, вчасно, то громадський сектор має підставити плече, тому що ми розуміємо, що ми всі працюємо лише з одною метою – пришвидшити перемогу України.